Вітаю усіх, хто нас дивиться. Новини файного ранку на цю годину вже готові. Сьогодні до Тернополя завітає український поет Юрій Андрухович. У 17-й годині у книгарні «Є» він проведе прес-конференцію, де розповість про всеукраїнський тур з гуртом «Карбідо» на підтримку нового альбому під назвою «Літографії». Це п'ятий альбом Юрія Андруховича з музикантами польського гурту. Він присвячений старому Станіславу з його історіями та легендами. Текстовою основою став одноіменний цикл із 7 віршів Юрія Андруховича, які вийшли в друк у 1980-х роках. У Тернополі третій день триває 16-й всеукраїнський фестиваль «Тернопільські театральні вечори дебют». Сьогодні о 19-й годині актори Хмельницького обласного музично-драматичного театру імені Михайла Старицького зіграють комедію Жана Батиста Мольєра у 5 діях під назвою «Скупий». Тривалість вистави – 1 година 50 хвилин. Вчора на сцені Тернопільського обласного драматичного театру зіграли виставу «Кафе Республіка» актори Київської академічної майстерні «Зір'я». За годину перед початком вистави наш кореспондент Світлана Шумна побувала на генеральній репетиції. Скажу, що дуже важливо. Перед фестивальним початком вистави «Кафе Республіка» Київського театру «Сузір'я» відбувається її генеральна репетиція. Зараз на сцені Анатолій Гнатюк, Назар Брушок і Сергій Калантай. Виставу «Кафе Республіка» грали у Києві на малій камерній сцені. Участь у тернопільських театральних вечорах – то її перша творча мандрівка, розповідає режисер Богдан Гнатюк. Найголовніший експеримент був уникнути в наш складний постмодерновий час експериментів. Ось ми намагалися дотримуватись прямої лінії і уникати так званих режисерських рішень. Ви зможете побачити, що наші актори не загримовані, принаймні не загримовані особливим чином. На них немає дивних костюмів, чоловіки одягнені в чоловічу одежу, а жінки в жіночу. Ідея була повернення до людей, показати на сцені людину, не образ, не ілюзію, не метафору, не сюрреалізм, реалістичну людину, навіть фізіологічну в чомусь. У виставі сина режисера зіграв батько Анатолій Гнатюк. Я зараз не батько, я просто актор. Молився, тому що він спробував розкрити цю проблему сьогодення нашого, сьогодення нашої української політики. І не просто розкрити, а поставити крапки над «і». І що мені дуже приємно, що в фіналі вистави він як драматург, як людина, як патріот, як українець дає надію, і що все буде добре. «Кафе Республіка» – політична драма. У ній 6 персонажів, мінімум декорації, 1 локація. Це вистава думки, слова, діалогу, переконаний автор Сергій Калантай, який зіграв роль Єгора. Визначитись на рахунок своєї ролі, Єгор, хто такий Єгор? Єгор – це та провідна сила, яка хоче перемін, змін, але може не вистачає трошки розуму, як це зробити. І вони тягнуться до тих людей, які, до лідерів, до провідників, які це можуть зробити. І він щиро вірить в те, що він робить. І вірить в те, що зрадити цього не можна. Тому що для цих людей саме головне не бути зрадженими і бути правдивими. Світлана Шумна, Юрій Багрій, новини. Зазначу, розпочався фестиваль 16 вересня і триватиме до 23 вересня. А уже 20 вересня у Палаці кіно імені Івана Франка відбудеться показ короткометражного документального фільму «Небо над головами». Стрічка розповідає історію про підлітка Богдана, який відбував покарання у Прилуцькій виховній колонії, а також його життя на волі. Як це перебувати по ту сторону колючого дроту, хто може допомогти і чи є в цьому сенс, чи зможе Богдан всупереч всіх життєвих труднощів налагодити життя на волі. Зазначу, фільм знімався 2 роки і показує життя підлітків, позбавлених волі. Режисер фільму Василь Возняк є волонтером пенітенціарного душпастерства Української греко-католицької церкви і відвідує місця позбавлення волі з 2011 року. Початок о 16-й годині.
Українська літераторка, журналістка, фотохудожник Валентина Семеняк репрезентувала у Центральній міській бібліотеці нові дитячі книги. Це видання під назвою «Бурмо, Тійко і Даринка» та «Баба Сяба». «Бурмо, Тійко, замовика, поспішай роби добро, щоб скрізь було воно. Добросійком ти назвався, добрим будь не зазнавайся». Ми зараз у Тернопільській центральній бібліотеці. Тут в читальному залі відбувається презентація двох книжок для дітей: «Баба Сяба», «Бурмо, Тійко і Даринка» Валентини Семеняк. Бачимо, як авторка спілкується із читачами, п'ятикласниками Тернопільської гімназії. Авторка згадує своє дитинство, читає уривки «Баби Сяби», розповідає їй дітям, як з'явився образ «Бурмотійка». Я колекціоную слова. Мене дуже вразило слово «бурмотійко», яке я для себе відкрила в словнику вишуканих слів української мови. І мене просто слово скорило. Коли головний герой став мене бурмотійком, до нього немов магнітом стали приєднуватися інші головні герої, які просто народжувалися, ну, як я знаю, з Божою поміччю, не знаю. Світ змінюється, змінюємося ми, а діти і взагалі. І тому дуже важливо, як вони реагують, чим вони живуть, як вони спілкуються, що вони, яким вони бачать цей світ. Я сьогодні отримала дуже таке, знаєте, позитивне враження після того, як дітки висловлювали свої думки. Я навіть не сподівалася. Направду, для мене це, ну, як свято сьогодні. На зустріч з письменницею прийшли гімназисти усім класом, 5А. Мені найбільше запам'яталося в книжці «Баба Сяба», як хлопчик признався бабусі, що це він, запхав цвяхи у гарбузи. І мені це сподобалося, що він не боїться казати правди. Я хочу так само колись через декілька років стояти перед дітьми і розповідати про свої книжки. Мені сподобались і книжки, і ілюстрації, казки. Це було дуже цікаво. І я хотів би перенестися і сам в цей світ, і сам стати Юрком, бути біля тої бабусі і відчувати себе ніби в тому світі. Юрчик, коли він чоловік мама віталася до своєї бабусі, вона казала «Слава Богу», а він не міг вимовити, він казав «Сяво». Діти послухали історію написання книжок. Відбулося інтерактивне спілкування, а далі авторка підписала їм свої твори. Світлана Шумна, Юрій Багрій, новини. Цієї ночі у Тернополі 80 разів викликали швидку допомогу, за добу 201 раз. Це багато викликів, каже диспетчер швидкої допомоги Наталія Джус, тому 5 разів карета швидкої затримувалась. Госпіталізували у Тернополі цієї ночі 16 осіб. Надзвичайних випадків, за її словами, не траплялося. Близько 3-ї години ночі невідкладну допомогу викликали на вулицю Старий Ринок 3 через конфлікт між двома чоловіками. Обставини наразі з'ясовує поліція. Відомо, що обидва учасники госпіталізовані до першої міської лікарні, один із закритою черепно-мозковою травмою, інший із трусом мозку. Загалом в області за добу до лікарні швидкої зверталися 519 разів. На цьому у мене все. Гарного дня і на все добре.